Серйозне занепокоєння викликає протипожежний стан об'єктів зберігання та переробки зерна нового врожаю. Зерносховища, токи, зерносушарні. Разом із цим, такі протипожежні заходи, як вогнезахисна обробка дерев'яних конструкцій, заміна несправних електромереж, обладнання пристроями автоматичної пожежної автоматики залишаються практично невиконаними. Про ці та інші порушення говорив заступник начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Ігор Кучер під час практичної наради семінару з питань збирання зернових культур, що проходила у Пепільнянському районі. Перевірка електромереж та електрообладнання. На сьогоднішній день проведено на 375 об'єктах, 72 будівлі підприємства, обладнання пристроїв близького захисту. Ви всі бачите і знаєте, що які грози сьогодні проходять, скільки бід приносить саме блискавка. 240 будівель та споруд забезпечені вогнегасниками з єдиною належністю. 89 будівлі взагалі відсутні дані засоби. У занедбаному стані знаходяться джерела зовнішнього водопостачання. На 53 об'єктах взагалі вони відсутні, а 13 об'єктів не забезпечені. Минулого року під час збирання зернових сталося 6 пожеж. На Житомирщині жнива лише стартують, по завершенню яких буде видно, наскільки добре власники подбали про пожежну безпеку. Той факт, що пожежна та пристосована техніка наявна, мало про що говорить, адже у ряді господарств вони не заправлені достатньою кількістю пального та не укомплектовані пожежно-технічним озброєнням. Зважаючи на фінансові затрати, деякі керівники все ж таки дбають про свій врожай. Безпеки пожежні в нас забезпечені, будемо говорити, повністю. Пожежний автомобіль, вогнегасники всі, які ми укомплектовані комбайни, трактора, які є, знаходяться на полі, всі вогнегасники перезаряджені. Комбайн повністю відповідає всім потребам. Під обмолот підлягають 2454 гектарів пшениці, плюс 356 гектарів ячменя, соняшник, кукуруза. Такими ж самими вимогами буде відповідатися на збору урожаї техніка, протипожежна техніка. Дискова борона присутня, пожежна машина. За порушення вимог пожежної безпеки під час жнив притягнуто до адміністративної відповідальності 243 посадові особи та зупинено експлуатацію близько 40 будівель та споруд. Виконання цих вимог потребує як відповідального відношення керівників всіх рівнів, так і певних фінансових витрат. Проте на карту поставлена відповідальність перед людьми та керівництвом держави за збереження хліба. Тож зволікати із цим не можна.